Християни усіх часів з особливим благовінням вшановували пам'ять святих мучеників, які своєю кров'ю засвідчили вірність Богу і Його святій церкві. Це відбувалося в епохи, коли ненависть до послідовників Христа Спасителя, про яку він і сам попереджив своїх учнів, доходила до відкритих гонінь. А за ім'я моє, говорив Господь, будуть усі вас ненавидіти. Православна церква Київської Русі, на відміну від древніх православних церков, не знала в своїй історії епохи мучеників. Такою епохою для неї стало 20 століття. Погляд на неї, як на трагічну, точки зору людності цілком виправданий. Однак з точки зору церковної і релігійної, цей період, як це не парадоксально, час великої слави і торжества. Зорями світлими, незвабленими миром, іменує церква святих мучеників, які світлом своїх подвигів возвіщають сонце Христа. Свого часу, знаючи про неминучу участь мученика і свідомо йдучи сповідувати перед язичниками свою віру, святий Ігнатій Богоносець писав християнам Римської церкви: «Я пшениця Божа, нехай змелють мене зуби звірів, щоб я став чистим хлібом Христовим». Першим же колоском нашої церкви, якого відрізав серп червоного войовничого безбожництва, став священномученик Володимир Богоявленський, другий Володимир після великого київського князя Хрестителя. Його мученическою кров'ю, кончиною, розпочалася епоха хрещення Русі кров'ю. Довгий період гонінь на церкву, під час яких велика кількість клириків і мирян прийняли мученичний вінець, засвідчуючи свою вірність Христові навіть до смерті, управління древньою кафедрою київських першосвятителів митрополит Володимир вступив у 1915 році. Жовтневий переворот 1917 року викликав неустрій і в церковному житті на Україні. Єпархіальний з'їзд кліру і мирян, який проходив в той час у Києві, утворив самочинне керування. Виступаючи проти переустрою життя єпархії і неканонічних дій по утворенню автокефалії, митрополит Володимир призвав пастирів пасомих уникати ворожнечі і не допустити розкол, зберігати церкву від ейфорії революційної політизації, єдності і чистоті православ'я. З приходом в Київ громадянської війни і захоплення большевиками міста почалося невидані до того часу пограбування і насилля, що супроводжувалися оскверненням монастирів і храмів святинь Києво-Печерської лаври. 25 січня, а за новим стилем 7 лютого 1918 року, озброєні люди вірвалися в покої митрополита Володимира і після знущань над ним вивели за стіни лаври і розстріляли. Перед смертю архіпастир звершив молитву, благословив своїх убійць і сказав: «Господь вас нехай простить». Знайдене братія його тіло було спотворено великою кількістю колотих та вогнепальних ран. Похоронили митрополита Володимира в Христово-Здвиженському храмі, що на території ближніх печер Києво-Печерської лаври. А в лику святих архіпастира сповідника було прославлено влітку 1992 року. В тому ж році було відкрито для вшанування його чесні мощі, які зараз спочивають в Благовіщенському храмі Дальніх Печер. Приклад мучеників надзвичайно важливий для сучасної людини, яку оточують частіше за все хиби в уявленні про життя. Він допомагає досягнути очевидну істину, яким би не було цінним наше земне життя, у всякому разі воно не цінніше вічності. Успіх боротьби зі злом вимірюється
не зовнішньою перемогою і не матеріальними результатами, а стоянням в істині до кінця. А хто витерпить аж до кінця, говорить Господь, той буде спасеним. Ми все більше і більше осягаємо, що недавнє минуле явилося свідком не лише масової загибелі невинних людей, не лише богоборства і боговідступництва, але й найвищого світлого, перемагаючого смерті мученицького подвига, яке по своєму значенню споставимо лише зі сповідництвом перших християн.